Пиріг, 27 вересня. Після 9 години ранку місто почуло потужний вибух. Слідом стовп диму, звуки сирен, які ширяться криворізькими вулицями. Гепнуло взрив, так? Взрив гепнуло. Сильний, дуже я сиділа, сильний, читала. Да. У мене дитина в туалеті була, вискочила взагалі. Да, взрив, і не вділася. Дим, пішла не дим, а пеляка одразу. Пеляка, у вікна пеляка. Як по цей, нічого не видно тут на цьому було. Я так глянула і бігом тікати. Эта дверь не открывается, она не этот самый, а тут, ну, просто. Нету переднего стекла, заднего, все боковые стекла также побиты. И, ну, крыша, видно, что с крышей произошло. Ни люка, ни крыши, ничего нет. Полностью повело кузов. Она, получается, в угол прилет был, и она прямо на этом углу стояла. Нам, получается, повезло, поскольку мы хотели приехать утром, но форс-мажор, и мы приехали позже. Если бы мы приехали утром, нас бы точно так же и зацепило бы. Позаду мене адмінбудівля районного управління поліції. Вона стала ціллю для чергового ворожого балістичного удару. Також пошкоджені 24 приватні будинки, 3 дев'ятиповерхівки, навчальний заклад та понад 80 авто, зокрема й службові. На момент зйомки відомо про 5 постраждалих, 2 з них перебувають у лікарні у стані середньої тяжкості. На жаль, о 13-й годині з-під завалів дістали тіло однієї загиблої людини. Ще 3 можуть і досі перебувати під завалами. Управлінню поліції в місті Кривий Ріг було завдано ракетний удар. Частково розрушена будівля. Зараз ведуться рятівні роботи. Під завалами знаходяться 3 особи. Наразі буквально 5-10 хвилин тому було з-під завалів. Достали тіло однієї жінки. Спасательні заходи тривають. Пошуково-рятувальна операція триває, тому, на жаль, названі цифри можуть змінюватися. Редакція своїх приносить щирі співчуття рідним та близьким.